здається, що Луцьку дуже повезло з тим, поклонило, що в нас є замок. Він справді таке от осердя міста. Він же ж кожного року він старіше, як і місто наше старіше, він з нами старіше. Він ще більше буде, ніби як в себе брати ту енергію від всіх поколінь, нашого, прийдешнього, колишнього покоління. І буде так само, ніби таким енергетичним центром міста. Я люблю повертатися в Луцьк. Це, напевно, одна з тих ознак, коли дійсно місто твоє, як то кажуть. Дуже класно, що зараз, я вважаю, в Луцьку знов запроваджується мода на спорт, взагалі на щось енергічне, енергетичне, на те, що люди якось самогуртуються.